Люті морози відміняються. Мінус 20, а саме таку температуру у вихідні місяцями по області обіцяли синоптики, вже не буде. Прогнозують зниження позначок стовпчиків термометру в нічний час максимально тільки до мінус 15. Тож погода кілька днів ще залишатиметься холодною. Щоправда, опадів не передбачається, але буде хмарно з проясненнями і подекуди доволі сильні пориви вітру. 8 лютого без істотних опадів на дорогах ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 морозу, вдень 4-9 з позначкою мінус. 9 лютого без опадів вночі 10-15 градусів морозу, вдень 1-6 нижче нуля. Але в понеділок, 10 лютого, почнеться потепління. Якщо вночі ще прогнозують мінус 7-12, то вдень стовпчик термометру подекуди підніматиметься до позначки плюс 2. А далі вже поступляться і нічні морози. Натомість початок наступного тижня відзначиться шквальним вітром і опадами. 11 лютого – сніг, мокрий сніг, хуртовина, вітер південно-західний 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 0,5 морозу, в день мінус 2, плюс 3. 12 лютого – невеликий мокрий сніг, на дорогах ожеледиться, вночі мінус 4, плюс 1. В день від 2 градусів морозу до 3 з позначкою плюс. І так протягом всього місяця погода продовжить коливатися від дуже теплої до вкрай холодної. Принаймні, це припускає більшість українських синоптиків. Тому радять бути більш обачними метеозалежним людям. Тим більш, що 10-11 лютого очікуються помірні обурення магнітосфери планети. А наприкінці місяця, 28 і 29 числа, вони можуть бути навіть досить сильними. В такі дні можуть початися головні болі, стрибки тиску, слабкість. Тож, щоб звести до мінімуму негативний вплив магнітних бур, фахівці кажуть, слід цей період ретельніше стежити за своїм здоров'ям. Уникати стресових ситуацій і надмірних навантажень, як фізичних, так і емоційних, більше відпочивати, висипатися та більше часу проводити на свіжому повітрі. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті.